Сьогодні православні християни та греко-католики відзначають хрещення Господнє, або ще як його називають, Йордан. Безпосередньо купання проходить у водохресний святий вечір, у ніч з 18 на 19 січня, або ж у день свята. Воно третє і заключне у різдвяно-новорічному циклі. Саме на водохреща прийнято занурюватись в ополонку, щоб очистити душу від гріхів, а тіло від хвороб. З самого ранку мукачівці загартовуються у крижаній воді Латуриці. Ну, я проводжу цей обряд другий рік підряд. Надію, що я буду його проводити кожен рік. Ну, відчуття, ну, наскільки я пам'ятаю, то, ну, вода дійсно цілюща, вона, ну, я цілий рік майже не хворів. По-перше, душевний підйом, відчуття прекрасні, таке очищення пройшло духовне. Чесно кажучи, цього року це перший раз мій. Близько 500 містян прийшло до річки, аби відсвяткувати. Велике освячення води відбулось за участі високопреосвященного Феодора, архієпископа Мукачівського та Ужгородського, духовенства Мукачівської єпархії Української православної церкви. Цей день, щоб возвеличити Бога всемогутнього, прославити Його ім'я. І річка Латуриця в той час стає рікою Йорданом. Після цього перший з присутніх занурюється у воду. Багато хто вже здійснив обряд у крижаній воді. Сміливці активно діляться з нами своїми враженнями. Перший раз. Перший раз. Так, перший раз. Очищення тіла, душі, здоров'я, полегшення. Так, легко на душі стало. Я сьогодні перший раз. Я мало не втратила свідомість. Просто. Там і відчула. Я лише на водохреща ходжу. То очищення, не хворіє так людина цілий рік практично. Привично. Привично чому? Багато раз купався. Я тільки сьогодні почав. Очищення дуже класні. Прям закалка така відчувається. В цілому я почав, скажімо так, цю процедуру з 98-го року. І привлікаю к цьому празднику всіх своїх спортсменів. В день свята біля кожного місця купання чергували рятувальники, готові у разі необхідності надати допомогу. Та, на щастя, вона нікому не знадобилася. Артур Іванчо, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.